Ізраїльський експерт передбачив крах НАТО. Польський політолог розповів про спроби англосаксів посварити росіян та поляків. Британський аналітик звинуватив Збройні сили України у інсценуванні вбивств у Бучі. Такими заголовками майорить стрічка російських новинних сайтів. Щоб поширювати пропаганду, Кремль активно залучає ветери псевдоекспертів. Думки міжнародних аналітиків транслюють як на внутрішню аудиторію, так і для громадян європейських країн. Адже, погодьтесь, набагато легше повірити колишньому офіцеру американської розвідки, ніж умовному Володимиру Соловйову. Чому російські ЗМІ все частіше посилаються на іноземних псевдоекспертів? Навіщо публічні особи підіграють московській пропаганді? Та як не потрапити на гачок кремлівських маніпуляцій? Розповідаємо далі. Перш за все, для чого Росії псевдоексперти? Після початку повномасштабного вторгнення Кремль розв'язав війну на декількох напрямках. Російські пропагандисти прагнуть дискредитувати Україну в очах партнерів та позбавити підтримки союзників. Саме цим займаються польські фахівці Томаш Янковський та Матеуш Піскорський на етерах пропагандистських програм. На Росії їх представляють політологами, журналістами, експертами Європейського центру геополітичних аналізів, членами партії «Самооборона». Звучить солідно, чи не так? А насправді Матеуш Піскорський – це лідер проросійської партії «Зміна» та засновник того самого Європейського центру геополітичних аналізів. Піскорський часто відвідував окуповані Росією території – Придністров'я, Південну Осетію, Абхазію, так звані ДНР та ЛНР, де навіть був спостерігачем на псевдовиборах. Томаш Янковський також ніколи не приховував свої проросійські погляди, був речником тієї ж партії «Зміна» та просував ідею так званої «Новоросії». Ще є такий собі іспанський журналіст Рафаель Сільва, завдання якого – утвердити думку про «не все так однозначно» і «Європа сама розв'язала війну». Найбідніший президент у світі, так називали BBC в одній із своїх статей екс-президента Уругваю Хосе Мухіка. Посадовець, знаний своїм скромним способом життя, нині відомий проросійськими поглядами. Мухіка слово в слово повторює наратив про те, що НАТО та ЄС розпочали війну, а санкції проти Росії спрямовані на поглиблення голоду у світі. При цьому екс-президент стверджує, що Захід блокує не лише українські, а й чорноморські порти Росії. Такі висловлювання неправдиві та небезпечні, адже створюють уявлення, ніби країна-агресорка насправді жертва. У реальності Кремль блокує українські порти у Чорному морі та штучно створює дефіцит продовольства у світі. Окрім цього, після початку повномасштабної війни більшість країн припинили співпрацю з окупантами. Посадові особи відмовляються від зустрічі з диктатором, компанії виходять з російського ринку. Тож фейкомети з усіх сил намагаються створити ілюзію міжнародної підтримки. Так, у російських новинах часто можна зустріти статті про сенаторів США, які підтримують агресивні дії Кремля. Улюбленець пропагандистів – сенатор Джон Паркер. Можновладець давно поширює московські байки про війну, розв'язану Заходом, та їздить в окуповану Донецьку та Луганську області. На російських сайтах також можна зустріти компліментарні статті про сенаторів Ренда Пола та Мета Гетса. Тож, як розпізнати псевдофахівця? Перш за все, з'ясуйте, хто цей експерт. Прочитайте біографію, визначте, де та за якою спеціальністю навчався фахівець, де раніше працював. Знайдіть спікера у соцмережах, перегляньте декілька дописів. У такий спосіб ви зрозумієте, які наративи просуває автор. Друге, а на кого фахівець працює? Дайте відповідь на це питання, перевірте, кому належить вказана установа та чи існує вона взагалі. Третє, як звучить мова експерта? Зверніть увагу, чи говорить він конкретними фактами або ж використовує багато емоцій і гасел у своїй мові. Другий варіант – це вже тривожний дзвіночок щодо такого експерта. Врешті-решт дайте собі відповідь на питання, а чому я маю його слухати? Чи справді аналітик компетентний у заявленій темі? Пошукайте інші матеріали автора та переконайтеся, що спікер коментує вузьке коло питань. Якщо він розказує і про зброю, і про надання першої допомоги, варто взяти під сумнів такого професіонала. Можливо, ваш аналітик уже фігурував у статтях VoxCheck або у матеріалах інших фактчекерів. Перевірте у Гуглі, додавши до імені спікера слово «фейк».
Якщо фахівець уже поширював неправдиву інформацію, пошукова система першими покаже результати із розвінченням. І останнє. Звідки така категоричність? Професіонали своєї справи вивчають багато досліджень, читають аналітику, отож роблять висновки обережно. Справжні фахівці бережуть свою репутацію, дбають про аудиторію і, як правило, не висловлюють категоричні думки. Крім того, такі експерти, як правило, наводять посилання на авторитетні джерела задля підтвердження своїх слів. Тож, довіряй, але перевіряй. Правило, яким не варто нехтувати. Перш ніж дослухатися до думки людини, яку ви бачите вперше, витратьте декілька хвилин та переконайтеся, чи не посіпака Кремля перед вами.